Насправді чудові слова пана Ухмановського. Я, мабуть, вперше готовий підписатися під кожним. І знаєте, ми сьогодні багато говорили про розчарування, про граблі. Особисто для мене не існує взагалі жодного чинника, який міг би змусити мене опустити руки і відмовитися від тієї діяльності, якою я займаюся, мої друзі займаються. Власне, навпаки, будь-яка так звана зрада, будь-яка контрреволюція мають, я думаю, у тих, кому не байдуже, що буде далі, спричиняти нову активність, і влада, яка розчарувала, має бути прибрана. Депутат, який не виконує своїх зобов'язань, має бути відкликаний. І, власне, будь-яка контрреволюція має давитися. І тому я думаю, що вже День Незалежності пройшов, але оскільки тема наша сьогодні така, я хотів побажати нашим громадянам іти до перемоги і до кінця. Я думаю, що не може існувати жодного чинника, який змусить розчаруватися в найсвятішій ідеї, тому що сьогодні вже неодноразово було сказано, нам дуже легко свого часу далася незалежність, потім та так звана помаранчева революція була дуже легко зраджена, тому що протистояння як таких не було. Раніше ми не усвідомлювали, бо ми не бачили на власні очі, не могли зрозуміти, як люди гинули за ту незалежність і в яких кількостях, і впродовж якого періоду часу. Зараз ми бачили на власні очі, багато хто бачив, тіла загиблих героїв Небесної Сотні. Ми сьогодні кожного дня чуємо про загиблих військовослужбовців, про загиблих волонтерів. І таку кров, такі жертви продавати вже не можна. І тому я думаю, що найголовнішим якраз чинником для нас може бути саме те, що ідеали Революції Гідності не виконуються, ідеали, будемо казати, які проголошувалися на Майдані нинішніми можновладцями, значною мірою ігноруються. І саме сьогодні час не для занепаду соціальної активності патріотів, а для найяскравішого його підйому.